20-річному солдату Артемію Рябчуку, який відкрив вогонь по військовослужбовцях у Дніпрі, повідомили про підозру за кількома статтями. Про це повідомила на брифінгу 27 січня радниця Державного бюро розслідувань з комунікацій Тетяна Сап'ян. За її словами, Рябчука підозрюють, окрім умисного вбивства, також у дезертирстві та викраденні зброї. Вже під час брифінгу Сап'ян додала, що слідство вимагатиме для підозрюваного тримання під вартою без альтернативи застави. Представниця ДБР нагадала, що бюро відкрило кримінальне провадження щодо ймовірної службової недбалості керівництва Національної гвардії.